Наша компанія приймає участь з Інтерагро, починаючи з 2013 року. Тобто вже можна сказати, що вже ми третій рік поспіль приймаємо участь у виставці Інтерагро. У цьому році у нас дуже багато новинок, от я хочу сказати. І саме ми зараз знаходимося на стенді, де знаходиться наша техніка. В цьому році компанія прийняла рішення в начальні році на розвиток нових направлень, тому що до 2016 року компанія займалася тільки дистриб'юцією засобів захисту рослин, посівного матеріалу та мікродобрив. А з 2016 року ми додали своє портфоліо такі напрямки, як мінеральні добрива, техніка, диспаливо, а також корма та кормові добавки. І ось ми зараз знаходимося, ми тут перший раз виставляємо свою техніку на цьому стенді. Так як Інтерагро 2016, вона зараз безпосередньо показує техніку. Ось, тому і ми. Як виставка Інтерагро впливає на діяльність вашої компанії? Ну, це додатковий імідж, це реклама, це просування нашого бренду, бренду Імперіагро, наших торгових марок Актив Харвест, Імперія Техно. Також хочу сказати, що в другому павільйоні є наш ще один напрямок агролабораторія, це Рера Компані. Також новий напрямок, який в цьому році ми розвинули. Масштаби виставки в цьому році гарні, вражають. Техніки надзвичайно дуже багато. І хочу сказати, що я безпосередньо в компанії працюю з 11 року. І з першого ж разу, як ми тут виставлялися, приймали участь з 13 року, так і по сьогоднішній день я кожен раз приймаю участь. То відчутно хочу сказати, видно, що техніки, от що касається техніки, то я зараз сам набагато більше портфоліо техніки виставляється на виставці. Дуже видно, що галузь рухається вперед, розвивається.